будущее за такими центрами, за такой медициной. Кожного разу, коли я про нього розповідаю, в мене завжди восхищення. Я так, ну, справді дуже задоволений і спочатку і здивований був, що є в нас такий центр, і наскільки він якісний, наскільки він комфортний, наскільки він сервісний. Здається, що це не в нашій країні, не на цій планеті. Дім для донорів, де завжди затишно, безпечно, яскраво і творчо. Європейського рівня центр служби крові – не лише взірець для всієї України і за кордону, але й майданчик для кінозйомок. Не так давно СОЦСК гостинно відчинив свої двері, аби талановиті актори мали змогу відзняти кадри для популярного молодіжного серіалу «Перерви. Школа. Проблеми. Кохання». С самого первого сезона прям сильно взлетел. Сразу на первой серии чуть ли не 200 тысяч просмотров. Здравствуйте, доктор. Мы хотим сдать кровь на помощь моей девушке. Не проблема. Центр службы крови всегда готов помочь. Проходите, я вам все покажу. Ага, хорошо. Здесь начинается путь каждого донора. Всего лишь за 30 секунд мы сделаем вам клинический анализ крови. Но мне нужно знать, есть ли вам всем 18 лет? Нет. Мы школьники. А это обязательно? Да, это необходимое условие. Что нам делать? А если Марина Владимировна попросит? Да, Марина Владимировна, конечно, конечно. Что для этого нужно? Проходите, присаживайтесь. Давайте. Родителям. Родителям. О, Давид, привет. Привет. Спасибо, что приехал. Не переживай, все под контролем. Доноры уже едут. Мы дадим вам столько крови, сколько будет нужно. Спасибо, спасибо. Спасибо большое. Спасибо. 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 Актуальні для підлітків теми – булінг, непорозуміння з батьками, перше кохання і справжня дружба, а також важливість донорства. Про все це розповідає серіал, який демонструють на ютуб-каналі блогерки Соні, яка має понад півмільйона підписників. Ми вже відсняли третій сезон, в якому 14 серій. Ми дуже раді, що дві з цих серій нам удалося зняти в центрі донорської крові, де нас тепло прийняли, встретили, була прекрасна атмосфера, прекрасні локації, вони нам дуже допомогли. Дві з цих серій сюжет був таков, що героїня Маша із-за предательства подруги потеряла велике кількість крові, і коли вона вже попала в лікарню, к ней прийшли її однокласники, і іменно центр донорської крові допомог їй достати то кількість крові, яке їй потрібно було. Цю серію ми хотіли показати подросткам, що к чому може привести предательство родних людей і що потрібно допомагати друг другу. Да. Юні актори говорять, із задоволенням прийдуть на екскурсію до СОЦСК та мріють продовжити з Центром крові співпрацю і не лише творчу. На самом деле, да, с 18 лет я хотел бы стать донором. Да, потому что хочется помогать людям, хочется сеять только добро. И мы хотим еще раз поблагодарить донорский центр, что дали нам такую возможность тут снимать и показать подросткам, что быть донорами – это классно, это круто. Поэтому да. Творчо зростати, любити батьківщину і вміти співчувати. Виховання донорської культури повинно починатися з дитячого віку, як це відбувається в європейських країнах. Саме тому СОЦСК приділяє активну увагу дітям. Патріот і донор – слова, між якими стоїть знак рівності, переконані у Центрі служби крові. А відтак, спільно з обласним центром позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю започаткували масштабний проєкт «Голос крові. Ми українці». Для нас честь и радость сотрудничать с донорским центром. Вот последний проект, который мы сделали, были съемки клипа в Могроте, который несет главную мысль, что помощь и участие в донорском движении – это круто. Я, конечно, благодарна команде, но прежде всего, которая придумала вот эти съемки, ребятам, которые делали этот клип, Елене Геренко, Ларисе Тихенко, которые были вдохновителями и организаторами этого движения, потому что клип реально получился классный. У меня, например, были мурашки. Директорка центру позашкілля Лариса Тихенко говорить, зацікавлення у дітей від проєкту шалене.
Цей проєкт він має досить багато різноманітних заходів, майже 18 заходів обласного рівня і десь близько 50 заходів на рівні нашого закладу. І сьогодні ми з повністю можемо говорити, що 60 тисяч дітей пройшло через заходи цього проєкту. Їм подобається відвідувати цей заклад, їм подобається спілкуватися тут з тими, хто долучається до вирішення проблем інших. Відповідальний бізнес, який ми отримали від центру крові, це яскравий приклад того, як повинен працювати сьогодні доросла людина, яка може і повинна допомагати позашкіллю, освіті в цілому, ну і власне дитині. Найбільша кількість донацій на тисячу населення – 232. Безпрецедентний за масштабами донорський рух – заслуга директорки Центру крові Наталії Трофименко, колективу СОЦСК, активістів і координаторів донорського руху, яких з кожним роком стає все більше. Очільниця закладу переконана – майбутнє народжується сьогодні і зараз. Донорська – це круто! У цьому твердо переконалася Вікторія Липовецька. Жінка стала переможницею популярного в Україні проєкту «Наречена для тата», де протягом місяця 5 пар будують свої відносини. В неї все вийшло. Та попри хеппі-енд, Вікторія продовжує думати не лише про власне сімейне щастя. У мене сложились отношения з папою. Він є отцом двоих взрослих дочерей. І я вже вийшла замуж. І тепер вже переїжджаю в другу країну, в Ізраїль, де я хочу, собственно, теж попробую розвивати там донорське движення, непосредственно вже сотрудничав з умами, там, з Україною, що тоді придумаю. Буду призивати там уже наших українців, і не тільки українців, допомагати діткам і взрослим. Вікторія пригадує, що її спонукала свого часу стати на донорський шлях. Довго думала і довго рішалась, десь год. Я сюди йшла, все як-то відкладувала, потім в один міг я поняла, що я можу спасти чью-то життя. Я занимаюсь спортом, это правильное питание, в общем, питьевой режим, это все, эта система у меня присутствует на постоянной основе в моей жизни. И поэтому мне хотелось, чтобы те люди, которые занимаются спортом, тоже подключились к донорскому движению, поэтому образовалось вот такое название «фитнес-кровь». Если они спортивные внутри и сильны духом заниматься спортом, независимо каким-либо, то значит, и они могут так же самое прийти, сдать кровь и спасти чью-то жизнь. Независимо, это ребенок, взрослый человек, это просто чья-то жизнь и чья-то душа. У складні часи пандемії спостерігається зниження донорської активності, однак переливання крові потрібні щодня, бо хвороба не йде на карантин і немає вихідних та свят. Крім того, з'явилася потреба у так званій ковідній плазмі. Автор кількох світових рекордів Поліна Радіонова вперше стала донором під час акції «Перемога у нас в крові». Багаторазова чемпіонка Європи та світу зі стрільби з луку до свого активу може занести і перемогу над коронавірусом. Дівчина перехворіла і тепер без вагань ділиться власною плазмою. Хочу сказати, якщо ви перехворіли безсимптомно або тяжко, почекайте місяць, коли вже прийде час, і обов'язково здайте плазму. Одужав сам, допоможи іншим. За таким же принципом діє відомий у Сумах краєзнавець Сергій Гуца. Мотиви ті самі, що й минулого, і позаминулого разу зробити добру справу, і тим більше, що зараз така потреба на цю трендову плазму, яку називають. Тому я навіть не сумнівався, що потрібно це зробити. Я ж розумію, що це супер важливо, тому що ну скільки розмов про цей коронавірус, але реальних ліків ще ж мало. Волонтерка Ксенія Гриник говорить, здати плазму – це не лише допомогти лікарям та вченим у розробці ліків. Передати гроші, які надає саме донорський центр і які ми направимо на допомогу дітям-сиротам, а саме в Сумському обласному дитячому будинку «Маляти». Зараз там проходить ремонт найдовшого коридору, який об'єднує перший і другий корпус. І вже 3 грудня «Малята» будуть крокувати оновленим переходом. Заохочую людей робити такі добрі справи, тому що насправді донор навіть не знає про те, що може отримати таку грошову нагороду за свою добру справу. А вже людина сама вирішує, чи забрати собі, або надати допомогу іншому.
Лідерка і координаторка Асоціації донорів християн Ірина Совенка додає, донорство має позитивний вплив на життя. Переконатися в цьому допомогла, зокрема, і пандемія. Для мене донорство – це стиль життя. І мене дуже вдохновляє і радує те, що пропагандуючи цей стиль життя, ко мені все більше і більше присоединяється людей. Сьогодні зі мною на донації більше 15 чоловік. І при тому це люди зовсім різні. Перше, те, що я завжди говорю, що донорство – це дуже полезно. И я вам скажу на своем примере, вся наша семья доноры, да, и тот вирус, который сегодня очень многих пугает, он не обошел и нашу семью. Я регулярно сдаю кровь и плазму, и я единственная в семье, не заболела. Но все члены моей семьи, они очень легко перенесли, без стационара, без антибиотиков. На сегодняшний день очень многие люди, которые уже разобрались и понимают, что донорство – это очень полезно. Особенно сдача плазмы после перенесенного вирусного инфекционного заболевания, она помогает, как говорится, восстановить внутренние ресурсы организма. И я это говорю как натуропат, как человек, который более 13 лет обучает людей вести здоровый образ жизни. Олександр Булахов відданий донорській справі вже 12 років. І це для фрунзенця родинна справа. Кров – это жизнь. И если есть возможность ей поделиться, а надо это делать обязательно. Тем более с таким современным европейского уровня центром, хоть сюда хочется приходить. Жена у меня сдает вот года 3, наверное, я ее пригласил сюда. Она боялась иглы, боялась всего этого, потерять сознание, но решилась, теперь сдает. Понимаешь, что кровь нужна людям, кровь нужна больным. У нас аварии каждый день в Украине, у нас война в Украине. Поэтому каждый человек должен решить для себя – либо остаться равнодушным, либо спасти чью-то жизнь. Щороку тих, хто наважується здійснити тихий подвиг, а саме так називають донорство, стає все більше. У центрі жартують, що донорство у Сумах і на Сумщині – це як ланцюгова реакція. Став донором сам, донорами стає й оточення – друзі, родичі, сусіди. Дехто приходить до донорського центру, прочитавши, наприклад, пост у Фейсбуці. Запрошую всіх. Це дуже добра справа. Мабуть, популярна. Я дуже багато знайомих людей тут зустрічаю, які користуються цією можливістю допомогти комусь. Нагодою допомогти повсякчас користуються і в СУЦСК. Директорці обласного центру позашкілля, з яким у служби крові тісні і дружні зв'язки, вручають цінний подарунок. Сегодня, когда наши коллективы работают все больше дистанционно, потому что мы прячемся от коронавируса, мы боремся с ним, нам очень стало необходимо техническое сопровождение творческих коллективов, хореография, вокал. Мы к этому были не готовы. Большое вам спасибо. Я мечтаю дожить до того времени, когда весь бизнес будет социально ответственным. И тогда, в общем-то, мы будем меньше говорить о том, что детей надо воспитывать, там учителям надо помогать. Дети воспитываются, смотря на то, что делаем мы в этой жизни, взрослые. Виховувати любові до людей і природи. Цього дня не лише обмінювалися подарунками, а й подбали про озеленення. Однакові за кольором і силою зцілення рятують червоним. Так говорять про крови калину. Недригалівське земляцтво спільно із Сумським обласним центром служби крові висадили на території СУЦСК паростки калини. Ініціатива висадити 100 кущів калини на честь 100-річчя Дмитра Григоровича Білоуса належить Недригайлівському земляцтву в місті Суми. Посадили калину в Курманах на батьківщині Дмитра Григоровича, передали саджанці калини на Ромни, тому що він був тісно пов'язаний із Роменщиною. Потім привезли кущі курманівської калини в Суми і посадили на декількох локаціях в Сумах, в тому числі і біля Тараса Григоровича Шевченка. Але калина – це не тільки диво калинове, як мова, а ще й оберіг нації і, звичайно, споконвічний цілитель. От саме тому, щоб пошанувати калину як народного лікаря і цілителя, ми сьогодні прийшли в центр крові, тому що калина і кров зцілюють червоним. Вони одного кольору. Висадка дерев, експозиції дитячих малюнків, художні пленери, флешмоби, промоакції і різноманітні творчі проєкти. Життя, що вирує в СОЦСК, завжди насичене та яскраве. Это не просто станция переливания. Здесь дружный коллектив, здесь отзывчивые сотрудники. Здесь проводятся конкурсы для детей, для всех посетителей. Также мы ездили на биофарму завод в Бервой церкви, которая находится. Нам провели там экскурсию. Море позитива, эмоции.
Центр служби крові – це не просто медична установа. У нас у Сумах це центр цікавого життя, цікавого спілкування, нових контактів. І ще наші донори називають ЦСК не інакше, як дім для донорів. А ми, у свою чергу, завжди їх чекаємо, завжди раді бачити. І ті, хто ще не став донором у нашому місті, ласкаво просимо.